України. Пропонуємо три варіанти відповіді. Так, ми їх чекаємо. Другий варіант – нехай самі вирішать. І варіант третій – ні, бо тут погано. Підсумки підіб'ємо о 19-й учільному, тож дзвоніть, голосуйте. Хочемо знати, що ви вважаєте і що думаєте з цієї теми, з цього питання. Ну і, власне, подискутуємо про це трохи пізніше. Ну а зараз, власне, до подій під Верховною Радою, у Верховній Раді, ну і стосовно вподобань, політичних вподобань українців. Так от, наступна Верховна Рада буде більш проросійською. Таке в етері 4-го заявив аналітик Комітету виборців України Денис Рибачок. Говорить, що на переконання суспільства впливає активізація проросійських медіа. Давайте почуємо. Це лише питання часу, коли просто ось цей такий, скажімо так, зростання проросійських настроїв, якщо це можна так назвати, воно коли акумулюється в реальний результат там на виборах до парламенту, наприклад. Тобто мені здається, що наступна Верховна Рада буде набагато більш проросійською, ніж, наприклад, ця Верховна Рада. От ми так постійно рухаємося. Тобто з кожними новими виборами оцей ризик повернення в сторону Росії, він збільшується. Тим часом, за даними опитування Центру Разумкова, нині в українському суспільстві переважають національно-демократичні цінності. За такі ідейно-політичні переконання виступають майже 20% опитаних українців. На другому місці – соціал-демократичний напрям, його підтримують 7,7% громадян. Далі в рейтингу – ліберали. Є й такі, що не проти воз'єднатися з Росією, їх соціологи не рахували менш ніж 4%. По кілька процентів набирають екологічні цінності, християнсько-демократичні, національно-радикальні та соціалістичні. А ось комуністичний та націонал-комуністичний напрями пасуть задніх. Їх готові підтримати менш ніж 2%. Опитування провели з 30 жовтня по 5 листопада, та майже половина респондентів або ж взагалі не орієнтуються в політичних течіях, або ж сказали, що не підтримують жоден із зазначених напрямів. Ну і про такі результати поговоримо з завідувачем кафедри соціології Київського політехнічного інституту імені Сікорського Павлом Кутуєвим. Пане Павле, доброго дня, раді вітати вас на 4-му. Доброго дня, радий вас бачити. Навзаєм, ну от ми та перерахували дані соціології останньої за от таким зрізом, таким опитуванням щодо вподобань політичних українців за провідними напрямками ідеологічними в політиці. Як ви сприймаєте такі результати? Особливо цікавить остання частина. Більш ніж 50% сказали, що в принципі не розуміють, про що йде мова, і не орієнтуються в цих поняттях, або от відмовилися відповідати. Про що це говорить? Наскільки це симптоматично для нашого суспільства? По-перше, кілька загальних термінологічних коментарів. Це не соціологія, це опитування громадської думки. Тому що соціологія починається тоді, коли закінчується опитування. І ми маємо його результати і починаємо аналізувати і пояснювати за допомогою певних наукових концепцій і теорій. Це перше. Далі, те, що ми отримали, тут, чесно скажу, в мене виникають питання щодо формулювання запитань, цих от класифікацій ідеологічних напрямків, які дослідники заклали. Тому що це таке національно-демократичний напрямок? Ви можете назвати реальні політичні партії от цього спрямування. Ну, перше, що спадає на думку, це, звісно, Народний рух України. Але які виборчі електоральні перспективи має Народний рух України? Або де в Україні соціал-демократична партія? Тобто, як на мене, тут не дуже чіткі формулювання запитань були запропоновані респондентам. І це не може не позначатися на результаті, який отримається. Тому що зазвичай задають питання, знаєте, більш чітко спрямовані з певними індикаторами. Ну, наприклад, чи підтримуєте ви втручання держави в економіку, чи ви за домінування ринку, конкуренції, чи ви все ж таки за більш активну роль держави в фінансуванні соціальної сфери. Медичні послуги повинні бути безкоштовними, платними, освіта має бути універсально доступною, безкоштовною чи теж платною. І тоді, маючи такі от індикатори, соціологи мають змогу конструювати прибічників тих або інших політичних ідеологій. Це перше. Друге,
Vox Ukraine, така організація, кілька років тому проводила аналогічне дослідження, але мені видається з більш такою обґрунтованою методологією, то вони проаналізували висловлення представників представників верхівки реальних політичних сил, реальних кандидатів президенти тоді ще України, і вони дійшли до висновку, що в принципі незалежно від політичної самоідентифікації наші політичні лідери, вони пливуть за течією виборців і в принципі виголошують гасла такого соціально-популістського характеру, тобто те, що хотів би почути виборець. І тому, відповідно, тут я не став би зосереджуватися на звинуваченні виборців, що вони не розбираються в політичних ідеологіях, що половина не визначилася, не знає, про що йдеться, або не хоче відповідати. Я все ж таки би звернув певне таке собі жало критики по відношенню до політичної еліти і державних інституцій. Державних інституцій, освітніх першої інституції, те, що фактично відсутні якісь програми громадянської освіти, просвіти, починаючи з шкільного віку, а політичної еліти і державних інституцій, те, що власне політичні партії в нас це такі собі електоральні машини, як висловлюються політологи, які незрідка є просто приватною власністю свого лідера. Подивіться на назву багатьох партій, що радикальна партія такого, то це назва лідера присутня в назві партії. Знаємо такого, знаємо. Блок такого-то, і пішло, поїхало. Ну, деякі політичні сили все ж таки начебто так дещо деперсоніфікувалися, але, ну, знов таки, без мети когось образити, але як соціолог, як політолог, ну, я не можу не вказати, що от ідентифікувати політичну ідеологію правлячої на нинішній час політичної партії «Слуга народу» є абсолютно неможливим, тому що на вибори вони йшли, вони сказали, вони лібертаріанці. Потім прийшли до влади, сказали, що вони сповідують український центризм. Тепер їхній уряд сказав, що вони економічні націоналісти. Тобто лібертаріанство, економічний націоналізм – це полюси ідеологічного поля. Такі, які виключають один інший. Вони пройшли цей шлях від одного полюсу до іншого полюсу впродовж десь там півроку орієнтовно. І наскільки ми можемо говорити про серйозні ставлення самих політиків, партійних лідерів до такого феномену, як ідеологія? І що ми можемо тоді очікувати від наших співгромадян? Якщо подивитися на більш такі консолідовані демократичні режими, як знов таки політологи висловлюються, більш стабільні, більшою тривалішою історією, то в Сполучених Штатах Америки ми маємо приблизно 30% прибічників демократів, 30% прибічників республіканців і 40% ті, кого не задовольняють ні одні, ні інші. Тобто бачимо, що непрості такі собі кризові конфліктні тенденції присутні і в західних усталених демократіях. Ну, ми, до речі, про Сполучені Штати час від часу протягом сьогоднішнього дня згадуємо, адже там оприлюднили результати голосування виборщиків і де-факто підтверджується перемога Джо Байдена, і свої процедури там юридичні тривають. Але зараз не про Сполучені Штати, про от останню частину. Я хотів би запитати вас про, все ж таки, спираючись на це дослідження Центру Разумкова, і вони стверджують, що майже половина респондентів або взагалі сказали, що ми не орієнтуємося в цих течіях і не будемо відповідати, або не підтримує жоден. Як ви це сприймаєте? А це негативна ознака, що люди в нас не переймаються цими питаннями і не придають їм значення належного? Чи це все ж таки об'єктивна оцінка того, тих речей, про які ви говорили, про те, що ну майже немає ідеологічних політичних сил в Україні, і просто люди розуміють, що усі політичні сили персоніфіковані, вони виступають за приватні бізнес-інтереси своїх спонсорів-господарів, і не потрібно заглиблюватись? Як ви сприймаєте цей результат? Ну, звісно, співгромадян ніколи не зайве буде закликати до освіти, самоосвіти, до такої аналітичної уваги по відношенню до політичних процесів. Один видатний француз сказав,
популярний в середовищі політологів вислів, що якщо ви не будете займатися політикою, то політика буде займатися вами. Інакше кажучи, якщо ви не станете суб'єктом політичного процесу, то ви станете об'єктом. Вами будуть керувати, вами будуть маніпулювати, хтось буде когось приводити до влади, і ці люди, які отримують доступ до цих владних важелів, потім будуть приймати рішення, яким ви повинні будете підкорятися, і буде вже запізно на щось нарікати, щось критикувати. Свій шанс ви втратили. Але тут абсолютно ви в своєму питанні правильно проблему сформулювали, що дійсно дуже багато політичних сил, вони інтимно пов'язані з олігархічними силами, і їхні політичні гасла, політична ідеологія, на превеликий жаль, дуже часто є такою собі вивіскою, фасадом, за яким криються, знаєте, прокурені дорогими сигарами залоштункові кабінети, де впливові дяді і тьоті, олігархи і лідери, читай, власники політичних партій, політичних проєктів, знов-таки залоштунково вирішують свої питання. Пане Павле, я коротко вас перерву, перепрошую. От ми в полі вікні тримаємо, просто повідомлю нашим глядачам, що зараз Верховна Рада голосує за зміни до бюджетного кодексу, і одразу після цього запитання перейде до ухвалення бюджету країни на наступний рік в другому читанні, тож ми будемо стежити за цим процесом, будемо слухати. Так, аби підсумувати і завершити цю тему, як ви ще сприймаєте той аспект, от ми дали пряму мову одного зі спікерів, який був напередодні вчора гостем нашої студії, про те, що він прогнозує, що наступна Рада, Верховна Рада наступної каденції, наступного скликання буде більше проросійською, і от в цих результатах Центр Разумкова говориться про те, що не проти воз'єднання з Росією, дійсно інше питання, що вкладається в це формулювання, але 4% не проти в такому формулюванні. Як ви сприймаєте такі тенденції? Дивіться, як соціолог, то я не прибічник таких далекосяжних прогнозів, тому що вони дуже часто зводяться до гадання на кавовій гущині. Якщо спиратися на опитування Центру Зумкова, то 20%, тобто це більшість, переважна більшість респондентів підтримують націонал-демократичну орієнтацію. Тобто тут не йдеться за визначенням про якусь про російську орієнтацію. Тому звідки прогнози про те, що наступна Верховна Рада, причому ми не знаємо, коли вона буде, коли до неї будуть вибори, хто на неї піде, з якими стартовими результатами. І тут прогнозувати, що вона буде отак от доконано проросійська, плюс нам потрібно було би дати пояснення, дефініцію, що таке проросійська Верховна Рада. Я думаю, що абсолютно зарано. Тут нам потрібно, знаєте, бути виваженим. І от я би всім порадив думати про консолідацію, стабілізацію держави, її інституцій і використання держави саме як інструменту розвитку. І тут, звісно, нам всім варто було би вчитися досвіду в східноазійських країн, особливо азійських тигрів, такі як Японія, Південна Корея, Тайвань. На сьогоднішній день Китай той же. Де дійсно є чому повчитися. І ми це бачимо. Пане Павле, дуже дякуємо вам за включення. Спасибі за коментарі. Павло Кутуєв, завідувач кафедри соціології КПІ імені Сікорського, вмикався на Живе 4. Ми почули його оцінки результатів опитування Центру Разумкова, в якому йшлося про політичні і ідеологічні вподобання українців сьогодні. Ну і зараз до ситуації в центрі Києва. Там сутички. На Майдані Незалежності дрібні підприємці побилися з поліцейськими. Активісти руху SaveFOP намагалися встановити намети в центрі столиці. Їм правоохоронці завадили, проти мітингарів застосували сльозогінний газ. Про постраждалих і затриманих наразі поки не повідомляють. Нагадаю, протест ФОПів триває від сьогоднішнього ранку. Мітингарі спочатку перекрили вулицю Грушевського біля Верховної Ради. Потім одна із колон рушила до Офісу Президента. Активісти вимагають спрощення умов ведення бізнесу та скасування, а не відтермінування фіскалізації продажів. Також виступають проти запровадження локдауну. Ну і протягом сьогоднішнього дня за становищем навколо акції протесту в центрі Києва стежить наш колега, журналіст 4-го Ігор Ткаченко. Ігоре, вітаємо. Розповідай, яку останню інформацію маєш.
Вітаю, колего. Ну що, от буквально кілька хвилин тому поліція намагалася відтіснити протестувальників. Протестувальники все ж таки налаштовані рішуче і хочуть сьогодні поставити намети і розпочати так званий податковий майдан. Спочатку на сцені поруч Верховної Ради анонсувалося, що це податковий майдан і це палаткове містечко, скажімо, буде саме біля Верховної Ради. Проте потім колона рушила в сторону Інститутської через Офіс Президента і тоді вже тільки прийшла на Майдан. І вона анонсовано, що вона мала повернутися саме до Верховної Ради і там поставити ці намети, але потім, скажімо, активісти вирішили поставити намети саме тут. І можемо спостерігати зараз про те, як силовики не допускають людей до стели і не допускають для того, щоб прийти трішки ближче і взагалі розгорнути свої намети. Можемо спостерігати також, що заборони оцих установки цих наметів залучено дуже велика кількість правоохоронців Національної гвардії. Хочу зазначити, що розпочинався цей протестний ранок, скажімо, з 9-ї години досить мирно. І зараз ми бачимо, що трішки виріс градус протистояння з боку всіх присутніх в цьому протистоянні, скажімо так. Що ж, ми продовжуємо слідкувати за тим, що відбувається. Зараз таке затишшя, по суті, і нічого не відбувається. Проте, як тільки що з'явиться, ми обов'язково вам проінформуємо і розкажемо все те, що буде відбуватися. Студія. Почули, Ігоре, дякуємо за включення. Ігор Ткаченко, журналіст 4-го з центру Києва, Майдан Незалежності. І бачимо, що достатньо велика група спецпризначенців там на місці і дійсно відділяють активістів і протестувальників руху SafeFOP, малого бізнесу, від стели на Майдані Незалежності. Ну і будемо стежити протягом сьогоднішнього